На Прикарпатті розбився приватний літак, який, за попередньою інформацією, належав відомому в області авіатору. На момент аварії в салоні були двоє людей: 24-річний пілот, син власника літака, і 46-річний пасажир-механік. Вони загинули одразу. Двомісний спортивний зодіак 601 впав за кілька хвилин після злету. Жертв, кажуть очевидці, могло бути набагато більше, адже літак впав посеред приватних будинків на околиці Коломиї, де зазвичай багато дітей. Причину аварії правоохоронці обіцяють встановити вже найближчим часом. Розпочато кримінальне провадження за статтею порушення правил повітряних польотів, що призвело до смерті. Літак не був серійним. Пілот літака, який керував ним, мав певний досвід, однак на даний час ніяких документів, ми встановлюємо документи, на підставі яких було здійснено виліт даного літака.